Загальна сума заборгованості з виплати заробітної плати протягом серпня 2020 року зменшилась на 9,4% і на 1 вересня 2020 року становила 4 мільйони 800 тисяч гривень. Найбільша питома вага невиплаченої заробітної плати на початок вересня цього року припадала на підприємства промисловості та сільського господарства, лісового та рибного господарства. Серед міст та районів області значна сума боргу припала на Мукачівський район та Мукачево. У структурі загальної суми невиплаченої заробітної плати 95,5% боргу припало на економічно активні підприємства.